На вулиці Гагаріна активно кипить робота самого ранку. Тут проводять ямковий ремонт дорожнього полотна. Фрезуємо, видуваємо, обмащуємо, далі йде асфальтоукладка. Лопатами вибираємо, вичищаємо, видуваємо і все, щоб не було мусору там, пилі. Центральна дорога Іршави – головний біль для міста, адже вона руйнується швидкими темпами, тоді як дорожні служби роками не звертали на неї увагу. Весь грузопоток району йде через центр міста. Ну, на жаль, так склалося, об'їзної дороги нема. Приходиться це враховувати. В центрі яма на ямі, безумовно, це не робить нам честі. Ну, думаю, не робить честі і керівникам облавтодору, які нам здали дороги в такому стані. І тепер приходиться їх якимось чином виходити на ремонт. Хоч дорога знаходиться на балансі району, в ОТГ взялись ремонтувати її самотужки. Щоправда, мова йде лише про ямковий ремонт. На капітальний просто-напросто не вистачить коштів, адже в об'єднаній громаді потрібно думати і про інші об'єкти. Так, поточний ремонт доріг розпочали в селі Лоза. Зробити капітальним ремонтом всю дорогу в Лозі не вдасться. Це 20 мільйонів гривень проект стоїть. Значить, рішили від центра в одну сторону робити поточним ремонтом, де менш зруйнована дорога, а від центру в сторону Сільця робити капітальним ремонтом наявності, скільки буде коштів. Не забувають в місті про благоустрій прибудинкових територій. До прикладу, в цьому дворі нещодавно виклали плиткою кілька доріжок. Діти такі довольні, що аде. Головне, тепер не ходять по тій дорозі, бо машинам мішали діти. То вони на чому їздять, а тепер так тут їм аде. Дуже добре, що зробили. Жителі мікрорайонів також не стоять осторонь. Під час суботників долучаються до прибирання та фарбування. Більш привабливі в місті стануть і зони відпочинку. Заасфальтували ми, підготовили площадку для велопарку і атракціонів. Ті, що плануємо зробити для молоді, замовили вже обладнання. Площадка готова, це в міському парку. Також найближчі дні плануємо, враховуючи побажання жителів, плануємо зробити, закінчити пішохідну доріжку біля стадіону. Ну і планується благоустрій тротуарів по вулиці Білецькій. Тобто є в нас кусками тротуари пороблені, а інші будемо робити вже, ну, куски, що залишилися до кладовища по вулиці Білецькій. Я думаю, в найближчий час будемо підшукувати можливість. Тобто робіт в об'єднаній громаді вистачає, тож по можливості будуть намагатись робити все, що запланували.